Данное відео містить ненормативну лексику та створене з вирізки зі стріму. Буду вдячний за поширення цього відео, лайк та підписку. Долучайтеся до стрімів. Приємного перегляду. Ну, хз, похожий вроді як був. Я... Да ні, не типу... Я пам'ятаю, що тут завжди файти були дуже жорсткі. Якийсь великий плац був, типу, посередині прям. Ну, може, і переділили. І не зробили такі установки, понял, типу. Так, падаємо на левені. Ой, на... А, ну да, на левені. Ну да, да, да. І сразу зараз на левені. Пускай 5 мікро виключив. А, в смысле? Ну, він тут... А, це я тільки що виключив. Ні, я тут просто... Я тут просто отойти не можу, блядь, я рано випрыгнув, да? Да. Так долетиш. Ну, думаю, я долечу. Сейчас Сашко шукає арбалет, підеш медведя і граєш. Єбать! Тільки попу граєш? Взагалі на стрімах зараз так, останнім часом тільки PUBG, а взагалі ще іноді граю в танки. Дякую за підтримку. З нами раз, один випав на ці... Блядь, їх тут, я тут. Ай. А, типу, а ви туди висадились? Чотка, в натурі чотка. Ну я ж тобі кажу, на край притягуйся, Шко. Я тобі тільки що це казав. Говорю, на край тяни, то летиш якраз сюди. Типу, це ти. Чи в тебе тіпто? Ні-ні, це ти, це. Так, портфельчик берем. Шестерочку нашов, шикарно. І сам прийшовся, тепер сутками стрімить будеш, виходить. Та я тобі кажу, я тут вражений просто до такої степені. Да, Сашко, да, я ведеш, ми точно треба. Конечно, надо. Конечно, надо, только вопрос, як мені до вас добігти тепер. Ну, лутайся поки що. Якщо когось будеш чути, не біжи, убивайся. Та ясен, хуй. А, на кришу я не хочу виходити. Якраз. А, тут только лома можна відкрити. Шляпа. Так, давай, мені щось. Не знаю, в принципі, я можу попробувати через вулицю, через оту. Думаєш, на криші щось буде? Так, звісно. Ну, які-то хаєшки по-любому будуть. Сань, попробуй до нас прибігти. Ну, пробую. Пока вроді. Пока вроді не стріляють. Ну, сковородка дуже жорстко швиряється. Це я пам'ятаю, я з вами катав, ми катали днів 5 назад. Мене, типу, коротше, нокнув, типу, а потім я говорю, мене сюрікенами били. І я такий, типу, ну... Ні, коротше, нема лома. Це ми лутаємося, мене ще досі ніяка рушу нема. Я вже всі обвеси понаходую, які тільки можна. Шестерка надо комусь. У мене 4 їх. О, осколочно. Осколочно це завжди прикольно. Тебе. Що? Та заберу. Так, то текстри вже приємно. Тих 4 є це. О, М16-4 хотіли. А, возі мене десь прям. Блять. А, ось уже чую сипить по самому, да? На ВДшку. Та тобі сад. А де, ти скинув її десь? А, понял. Так, о. Там вон такі файти, я тупо хочу нормальний ган, і можна вже літати до них. Що, може в оці ангари побіжимо, типа очки, дивіться справа. Там дропу багато. Бля, щось там демерти знайти, де то? От я тупо не бачу, так. Ось уже. О, ну похер, пошліть. О, я пулік знайшов, я буду з пуліком ганяти. А що по інфі? Є що там? А, стоп, а там слева чотири пропустив. Ну, ми поки що лутаємося. У нас, як говоря, взагалі немає під руку нічого. О, не бачу його. Все, я міньку знайшов, метку кинути. Ангаром. А, і ззаду он чуєте? Стріляють. Він за ангаром був, ти кажеш? Да. Ось, я чую, це хто вираз був тільки що чи ні? Ні.
Ні, це таке, як от отсюда. У вас для мене тип десь, да? X6, надо кому-то? Ні. Да, тут. В ангарі? Ну, да. Блін, або в ангарі, або возле ангара десь. У мене три хаєшки, зараз я прибіжу, можна з ним порозговаривати. Ну, у нас ззаді кем-то тут, короче. Пам'ятку. О, другий тут, другий тут. Другий в ангарі. В ангарі вийшов, ви не добивайте. А ще є, виходить? Да, виходить, ще є. Стой. Хаєшечку туди дам. А, точно, 355, можеш тікай сюди, ось, до тієї двері. Щас. Ще назад постріли. Ілюсь. Ні-ні, біжи, тебе ще зможуть вийти просто з бриті. Біжи кудись і хідься. Тікай. В ангарі, да, виходить? А ну дай, хаєш. Ну, тільки що я прям очканув. Не очкую, Саня, не очкую. Так, ну все, типи, у мене арбалет. А що, той кент здох чи ні? Я хожу. Ну, Сенчуко, Сенс, ти грай з арбалетом. Ну, я ж пообіщав, як би. Тока з арбалетом. А, є, бачу тебе. В ангарі, да, чи ні? А ось він, кстати, тут на метці. О, нахні, да, я жалко його накосу. Якщо можете, хаєшку йому кинути. Щоб він мене, блін, мене зараз уб'є. О, нахні, да. Він за ангаром? А в мене фаза, кстати, через 30 секунд. Ні, він заявки. Єбать, та ви гоніте, діпи! Піздец! Да, а ми не збираємося. Добре, Саня красова нас, понял? Єбать! Що, живіть 10 секунд, я та на фазу подожди, ще буду. Єбать! Подожди, все. Тормози. Азимут від души. Азимут, Нісан, всім, хто підтримав сьогодні. Дякую, просто від душі. А що ти виставляєш? У мене фаза, дівочки. Якщо що. Так слышь, один себе шлем, Сань, пожалуйста. Да блин, сейчас же, я еще шукаю этот самый броник. Ау. Ага, он блин бегает. А, это вообще боты, походу. Да, это походу боты. Ты так, аккуратнее. Блин, я не вижу эти фазы, короче, потому что крысюков сколько. Ну я не чую их. А ну ч... Блин, ты так топчешься. Пиздец. А ось у мене десь. А де він був? А там ще один. А з другої сторони, вообще отсюда, откуда-то, походу. Хорош. Ползу. Саня опять токнутый. Та блин, мене вообще с другой стороны тип. Я тебе ВДшку только что отдав, Саня. А він уже її заюзав. Я заюзав, когда на мене тип. Я ему только что ще одну отдав. А, ще одну? Кстати, сейчас... Ось, я через 45 секунд до вас лечу, и если вас сейчас сольют, вы еще успеете на фазу третью. Через 52 секунды на третью фазу. А? А у нас на другом этаже. Походу, в цьому здании, що я хожу. Тут, Сань, це вообще одноэтажное здание. Ну я не знаю, ну звук такий, як з другого этажа, блядь, зуть. Я не могу, Сань. Не, ну серйозно, блядь. Ебать, типа авизійний прицел X4.
О, це тема. Там, тихо, тихо. Отут в хаті. Все, я лучу до вас. О, ви тут, да? Блядь. О, є, звісно, одна проблемка, я вряд ли до вас прям долечу. Коротше, що я тачку беру, їду до вас. Да. Мило. А, не доїду я до вас, бо вам тіпочки стріляються. Ладно, буду бігти до вас через. Все, я, коротше, пешкаря до вас іду, бо мене збориють. У нас, у вас рядом на медведях, ж... короче, типовий. На медведях, типу, і он я метку кинув. Вони друг з другом стріляються. Чи це стоп, це ви з типами в полі стріляєтесь, да? Чи ні? Ні, поки ні. Ну отут ось типи десь. Я метку кинув, отут. Вони ще з зони. Ага. Нафіг він по мені стріляє, чмо. Я розумію, що це гра, ну, блін, я вмею. Що я бачити до вас доліз. Давай. Следуюча зонка. А, ідос якраз у зонки в следующій. Да, я якраз в зоні. Ну, в мене по дропу фіг да ніфіга. Не, ну ясно, ти ж з зони випригнув. Не, ну як, в мене то аух є, і хілка даже. Хтось когось кулаком заїбашив, шо? То на арені можна? Ось тачка. Та давай, може, на тачку до Дейдоса, як варіант. А я в кемпи, коротше, пофігачу. Ось тут кемпи під'їжджають. У мене Нива тут. А, вон кент біжить. А от, ну я по ньому, к сожалению, посадати не можу. Тачка, по-моєму. Було. От їде по трасі. Єбать! Що, ви їдете ще? Ну, ми приїдемо щас. На освітлення. Дякую за те, що на освітлення закинули. Насправді, з освітленням зараз біда. Збираюся на освітлення і на вебку. Хочу вебку поміняти і освітлення нормально взяти. Кстати, БРТМським. Коротше, я вам метку поставив, я в цей кіп походу. Просто від душі. Просто ви, ну... Ви краще. Просто дуже багато людей прям. А, у нас от... Сашко, стріляй! Та їдьте до мене, скажи. Чи за мене, блін... Ні, вони не їдуть за нами. А, це бати, слиш? Бати, думаєш? Я впевнений, це бати. Кіл з арбалета, як і обіцяв. Ну да. У мене тачка. А, ні, вона поїхала, да? Да, вона уїхала. Це що пісня. Блядь, ти зараз. Я трошечки собі подолтаю. Та там гранати, там таке. Така срань. Ладно, може даже не буду. Кіл з арбалета, як і обіцяв. А може хтось тільки зайшов, поняв, этот. Доставщик. У мене дуже багато дансової. Ой! Єбат! Я в ахуї від цих людей. О, Сапко, іди, я ВД-шку ти знайшов, розбирай. Це твій лічний дроп. Щас, секунду. Нікуди не тікайте. Бля, просто від душі. Вдячний всім, хто допомагає зараз. Просто від душі. А, бачу тіпочка. Вон окна сразу, стички. А де він? Покажи, я спонсор Фауста щас тобі поможу. А ну, покажи. А вон, на метки, я там за дерево, понял? Вон, смотри. Щас. Если получится рассчитать. Он сейчас сдохнет, потому что у меня тупо лоха был.
Да, он бачит на метке за дерево. А, все, сдох один. А, давай. Ой-ой-ой, по мне. Откуда? Это кенты, походу. Че это? Не-не-не, вот слева откуда-то, отсюда. Слева, да? Ага. Да-да-да. Да. У меня просто снайпы нема, короче. Я фиг его знаю. Сейчас я на другой этаж поднимусь. Блять, они снайп... откуда-то стреляют, только откуда фиг поймешь. Да, це не прикол, бабка. Пока розберешся. Дякую всім, хто доєднується до стріма. Підпишіться, якщо не складно. Поставте лайк. На термальник є. Ще раз? На термальник є. Ну, я їх не бачу. Там. Вони теж. Там нічого стріляють по ним просто. Так, стоп. X у мене. А куди? Ага. Ось що, ми ж до зону поїдемо? Да, поїхали. Зараз я перестрижусь. Так, я поняться. Энерджайзер бахнем. О, перед нами тип. Слева справа, бо я не побачу. На горке тут. Да, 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 да. Блять, метка не ставится. А, бачу. Чую, точнее, он сзади. Их двое там. Остановись. Их двое. Там, ебать! Он был одного. И там же и другой. Алкострім буде. Стоп, а куда другий? Алкострім, ну, чесно кажучи, пропозиція дуже заманчива. Так. Пропозиція дуже заманчива. Це буде алкострім, це буде щось дуже невероятне. Так ви у другого били чи ні? О, пацики, медведі. Слышь, поїхали медведі, вони рядышком. А ти їх типово убили, що на метки? Ну, давай я убив. Ой, по Сашку хтось бахнув, да? Ні, то я. Чи то ти? То я з арбалета хуячу. А ви другого били чи ні? А ні, тільки один. Ну, походу, все. Я хоч один був. Ну, зараз я тоді підбіжу, якщо що в мене... Іди сюди, медведей, ти покажем, тип. Ну ладно, давай ти медведей з арбалета ебашить. Шок-контент. У нас зона, конечно. Сейчас я п'ю. Оп. О, дивись, Сань, бачу, он слева бігає, тип. Медведь. І в них лут хороший. Ось слева, дивись. Бачиш, слева? Тут залутано, да? Да, тут залутано. Та ні, после а. Ящиків ні, дивись. Дроб би лежав, якщо було б залутано. Тобто третій жилетик, в принципі, МП4, М-ка. Ну, ось третій жилет Компенському треба, теплак, X8, X... Беріть тут жилет, короче, і компенс. А нема глушака, слиш? Глушак можуть скинуть, він мені все равно нахуй не нужен. Он лежить. Я скину. Все, полетели отсюда до зона. Вы два ящика же залутали там, да? Да. Поехали, Саня. Броник забрал, все забрал. Да. Шикарно. Что-то оно дамажит нормально. Да? Ненормально, дуже дебило, на що ти дамажит. Та, блин, судячи по сьогоднішньому стриму, по кількості донатів, блядь, я сейчас прям забухаю. О, впереди, тип. Бля, я с арбалета ебашу по машине. Можно было бы, кстати, хп, по их двое было. Сейчас у меня это плохо хп. У меня тоже. А можно остановиться полностью, чтобы я аптечку езнул? Можно, вот эта тачка, пацаки. Там, возможно, кто-то есть. Тоже кого-то же не вылазил, бля. Да не, может, до кемпов подъедем до каких-то, потому что мы так стали, нас сейчас... Позбривают, наверное. До каких мы вообще кемпов можем поехать? Там одни кемпы, только он наш там, вдали. Едь. Он тачка слева. Нива. Можем ее запрессовать. Там же метку когда он. Он стой, остановись, может. Тут типа Саня. Там дуже багато людей, дуже багато. І справа десь є, типочки.
Он, типа, он, метка моя. Може уїдемо відсюди трохи, не? Я думаю, теж, да. Так. Вони дуже насипають жорстко. Поехали, поехали. Стрибай, стрибай, стрибай. Ой-ой-ой, стой. О. О, вона. Нас тут просто завалять і все. І отут, кстати, ті витись є прямо. Давай за горочку ось заїдемо, станемо. Ну, сліва тут ті почки, оті були на тачці. Що ви дивіться. А, ось, чуєте? Єбать! Лева за камнями. Діпи, ну це просто... Тебе на цю горочку, зараз я попробую розвалити. Ну це звучить як тост. Зараз я з теплаком чекну метку кину. Ілі, якщо ти бачиш, метку кидай. Де-де-де-де. Ой, звони. Ага, бачу. Заліз твой дуже. О! Я добив того. Все, вбив. І за горкою, да, виходить? Ну, там він на дереві прям. Ну, той, що диму, я його вбив. О, ні, ось, ось, ось. Ну, я ж. Я ж говорю, що... Ну, отут він на горочці прям. Та вон він за деревом, по суті. Давайте ще схай кину. Я молі туди кидав. Молі кидав. Не попав. Добив. Хорош, лутаємо його і в зону поїхали. А є там п'ятерки, слышиш, пацаки? А, поїзд, їбать. Ніхуя си. Чуєте? Да, іди, да. Зараз я під'їду. Осколочно. Тут глушителі, кому що треба беріть. Тобто це ти? Да, це я. П'ятерки не забирай, Сань. 80 штук тут є. Да. Ні, п'ятерок мені достатньо вже. А, вон 108 штук внизу. Опустись самий низ. Хтось викинув. Так, ладно. В принципі, кіл ми з тої фігні зробили. Зараз візьму коряка, мабуть. Ну да, задачу виконав, вважаю. Так-то. А де, кстати, второго? Вони... А де він? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Прямо там стріляють. Прямо. Зараз я з тепла чекну. Да? Ага, да, бачу. Он на метку. У нас зона сейчас, нам уезжать. А, на чем много, в принципе. А что нам? Прям на метке десь. Чует? Да, давайте вот туда подышим, там я метку кину, бачите? Влево туда. Под зону. Поехали. Туда. Влево под зону. Там как раз горочка. Туда станем, под низ. Но там есть, кстати, типочки. Сейчас я с теплака чекаю, короче. Ну да, заедем давай. Но я с теплака не бачу никого пока. Ну да. Раз. Ну, отут за горкой. Бачу, типа, отут. Бачу. Бежит на нас. Попав. Добив. Ну, нокнув. Хорош. І в вище цього тіпочка ще є, поняли? Вон, чуєте звуки які? Поїхали. Ви до мене під'їдете і поїдемо. Ось тіп. Час. О, вбив. Найс. Хорош. Так, стой, може давайте этот, подождем зону, може ми тут і останемося. Може нам так проще буде. Ну а там на моїй меточці можемо подлутати, бо в мене немає ні поліків, ні енергетики. Дякую. Кстати, на кришу оці шляпи дивіться, короче, там де ті штуки. Тому що там постійно ті почки. От тут лівіше. Ось, попереді, перед нами, да. Він не один, якщо що. Ісь хає, кіньте йому хає. Час кину. І молік є. Дай молік закину. Хаєшко відкину. І хає йому зразу. А їх двоє, Сліва камня ось. Накоцав. Сильно накоцав, по суті. Сліва камня. Хає кину. Нормально, ти хає. Сліва камня, типи. Я болік юзаю 4 секунди. Нокнув. Хорош. Так.
Если что, я пока не покидаю. А, дальше, дальше, типа. Убыл, убыл. Ой, хорошо. Так, слева нема у нас, типа, справа вверху он. Да. Стреляет. Откуда он стреляет? Он хоть не с верхушкой той шляпы стреляет, что я сказал? Нет. Блять, а у типов каски есть вообще, не? Чуть это вы дивіться этот, перелогайте оружкою, щоб не було як у мене всегда 0 патронів обоїми. Бо ми, возможно, у нас шанс нифіговий взяти. Ну, в натурі це що, контент, це тоді, блядь, на нарізку в YouTube, блядь. Тихо, тихо, Сань. Ну да, потому що зараз ми подсмокаємо. Тьфу-тьфу-тьфу. Ось, кстати, тачка стоїть. А, є типи, типи, типи. Типочки. Вон, тип, дивися, біжить. Забив. Хорошо. І це нас закидують, ось сліва, дивіться, тут дві ж лютих, іде. Происходить. Тільки не вибігайте, давайте постоїмо. Я тільки за. Десь. Вони, коротше, отут, дофіг ще типов. Ну вони на краю зони, так що, блядь, може і зона на нас прокнуть. У нас тут хаєшки, кому надо хаєшечки, ось, ідіть сюди. Моліки, хаєшки. Та давай я підберу, а то у мене... Стой. Да, ось отут за горкою, тут дуже дебело. Тут покоцаний тип дуже сильно. І ось справа, он там, де я метку кинув. Отам от за этим, да, сидить? Чи де він? Там, де ти метку? Да. Стой. Дайте вухає, дайте вухає. Не закинув, походу. Тільки далі, да. У мене одна тока, в Сашка друга. Так, не спішіть, не спішіть. 9 і пол, в нас троє, то їх тільки шестеро осталось. Ага, ось він, бачиш, за колону. Да. Бо перед нами вже ще тільки. Ага, ось десь ми. Єбать! Зараз. Скинь мені хаєшку, скинь мені чотири. Уже викину. Окей. Зараз я йому болі дам. Ого, пацики, у мене, перед носом прям. Зараз. Попаніть. Да, перебігаємо. Ага, вони файт. Ось, типи, ідіть сюди, быстрей. А дожди, ти шо? А ось у мене два типа, шо? Слева. Эдик, справа, блядь. Под нас высадка была, заебал. Типа. Я понимаю, но справа ты в фул простреле стоишь. Нокнул. У меня один маскалачик. Сейчас, Игорь, подожди. Вот там за камнем, Убил, типа. Нижнего nice. Убил. Все, ласт камни. Он, они поднимают, помочить камни. Блядь, пацаки, помочить. Вот тут, на метке. Окей, и бежу. И слева, Сашко, на камнях. Блядь. Ну просто хоть пострелять по нём, просто пострелять. Окей. Я бежу. Сука. Блядь. Сань, не бежи прям за мной. Без головы. Да. Их трое, Сашко, аккуратно. А может, они с разных складов? Нет. Ой. Бустаюсь. Не, все. Блядь. Я лоханулся, короче, жестко, типочки. Я двух типов так накоцал. Не, не вздумай поднимать. Уже смысла нема. Просто стреляйте. Что ты? Найс, ось у мене, Сашко, надо мной. Я понял. Ничего. Давай, хорош. Прилогайся. Прилогнись. Кінь хає. Нема хає? Нема ніхуя хає. Ні, релогнись. Іди по правому краю, обходь їх. Убігай. Убігаю. Не стріляй куди попав. В опені не стой, тому що збрій. А не добивай. Не добивай, він слева внизу. Та він інфупи мені дає. От просто із-за того, що ти добивати. Да, аби тихо, ти тихо, тихо, тихо. Блять, він добивати мене йде. Він зараз тебе кулаками заб'є. Сука. А ти сам лоханець оцього побив. Так, я знаю. Тебе в руках. Ну ладно, нормально, хорошо. Я не успів добити це, блять. Так а зачем його добивати? Ми ти шостався. Добити останнє, а коли я другого нокнув, блять, одного і другого нокнув, і третього я не дожав, блять. Ай, як же обідно, пиздец. Надо було то, коли я казав, пацани на камнях, ото, якщо ми, коротше, в камні нормально обстріляли, коротше, то дивіться, скільки ми зробили, 19 кіло. І урона ми зробили. Оце катка дебела. Next stream.
Коли next stream? На жаль, топ-1 у нас не вийшло, топ-2. Так, це перемога, Недіслав. Так, Нісан, next stream, я думаю, десь завтра близько 12-ї дня і наступний десь близько 11-ї вечора. Дякую за донат. Так що, може, на такій ноті іще одну?